Глянь на мою нужду і на моє горе. Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя. Дякую Богородиці і Богові за її молитвами, що в нашому народі є такі мужні, відважні люди, які, ризикуючи своїм життям, дбають і допомагають іншим людям в тому, щоб їхнє життя було добрим. Хай Бог благословить вас молитвами Богородиці, нині і повсякчас, на віки віків. Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми вшановуємо учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Ми поминаємо загиблих внаслідок найбільшої техногенної катастрофи ХХ століття. Вони пішли з життя, самовіддано захищаючи людство від Чорнобильського лиха. Ми глибоко вдячні всім учасникам ліквідації аварії, які виявили героїзм, самовідданість та мужність в тих екстремальних обставинах. Щиро бажаємо вам міцного здоров'я, життєвої енергії, сімейного затишку, щастя, родинного благополуччя. Хай завжди з вами буде людська подяка та ваші добрі справи. Минуло 28 років, як у ніч з 25 на 26 квітня 86 року о 1 годині 23 хвилини 40 секунд над четвертим реактором Чорнобильської атомної електростанції несподівано розірвало нічну темряву велетенське полум'я. Смертоносне полум'я зловісної пожежі висвітлило кожного, хто там працював і жив. І ось у квітні 1986 року величезна територія нашої землі фактично перетворилася на пустку. Та з нагоди дня вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС нагородити. Подвигу учасників бойових дій. Служу українському народу. Надзвичайна ситуація. Наказ Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Служу українському народу. В результаті аварії страждало 3 мільйони 200 тисяч людей, з них 100 тисяч дітей. Ми зараз розуміємо, що аварія скоротнула життєві дерево всього українського народу, поділила наше життя на до і після Чорнобильського. Тобто, що стільки часу ми сьогодні не можемо збагнути, що оцінити наслідки цієї катастрофи. Знаємо, що це на залоги.